Акція «В Різдво з любов'ю» у благодійному фонді «Карітас» вже стала традиційною. Тут пам'ятають і піклуються про кожну підопічну родину. Ми підготували понад 50 продуктових наборів для родин вимушених переселенців, для сімей з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, багатодітних та малозабезпечених родин, які є підопічними нашого фонду. Ми хочемо внести і свій невеличкий вклад у добру справу, аби у кожний дім прийшло свято і кожна родина відчула святкову атмосферу. Гостинці до Різдвяного столу отримують багатодітні і малозабезпечені родини, а також сім'ї переселенців зі Сходу та Криму. Я очень благодарна городу Хмельницкому, благодарна всем людям, которые приняли всех переселенцев, которые расселили их или помогли в чем-то. Я просто выношу чисто сердечную благодарность, низкий поклон, потому что, приехав в этот город, я просто увидела любовь и принятие людей, которые, они просто нас приняли с теплом, с пониманием, что мы приехали без ничего. Когда я помогаю другим, то те проблемы, которые у меня, они просто становятся маленькими, потому что, помогая другим, просто ты забываешь про свои проблемы. Рождество, конечно, да, это такой положительный праздник, гуляние. Как бы там, в Крыму, я еще помню, что мы постоянно ходили там, друзья собирались, и в церковь Каритас помогает нам очень. Помимо продуктов каких-то на стол рождественский, еще очень много всяких вещей дают, всякие у них мероприятия, елки, подарки детям. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.